Ось так, хвилиною мовчання та пустими класами з жалобними поминальними лампадами за загиблими дітьми Донеччина увійшла в новий навчальний сезон. Майже всі великі міста, і фронтові, і умовно-тилові, під щоденними обстрілами. Ще складніша ситуація за межами великих міст. В майже забутих, відрізаних від великого світу війною селах свої проблеми та біди. Там відсутність шкільного навчання не найбільша проблема та небезпека. Це вже нуль. Насправді і до ворога це менше кілометра. Пряма, в принципі, дорога, пряма дистанція. Ну і можна на дорогу подивитись, бачити на власні очі, що це вже небезпечно. На узбіччі спалені та постріляні автівки. Це місцевість поблизу Святогірська. Більша частина міста окупована. Це голова Святогірської громади, везе ліки, продукти та найнеобхідніше. І саме він намагається переконати людей виїжджати. Ми постійно проводимо інформацію щодо евакуації, сприяємо тому, щоб люди максимально були в безпечних містах і діти ходили в школи українські і отримували якісну українську освіту. Не евакуюються люди з багатьох причин. Одна з них – це страх покинути все і починати життя з нуля. А дехто, як фельдшер Ольга, через відчуття обов'язку. На село Маяки вона єдиний медик, і вона тут потрібна, як ніколи. Люди поуїжджали, поставляли багато собак. Їх більше десятка бігає. І бросаються на людей, і одна велика собака залишилася, хазяїва уїхали. Чоловік пішов на перекресток і дуже-дуже пострадав. Ті ж, хто вирішив залишитися, як, наприклад, Юлія з донькою, облаштували підвал та вже зараз запасають на зиму їжу та дрова. Днем ми в хаті ночуємо, ложу спати ребенка, а так, в основному, якщо обстріли, ми тут ховаємося. Ну куди мені ховатися? Кушать есть, все есть. Так же живем. Не страшно. Страшно, ну что сделаете? Знаете, как оно? Страшно. Ну а что? Виживає. Юля показує своє господарство. Корови, кози. Їх жінка не готова покинути. І саме цим господарством сподівається пережити важкі часи. Це мій Боря. Ото Гриша, то Марта, то Квітуня, то Зорка. А хтось з людей просто вірить, ЗСУ все зробить як треба, з ювелірною точністю, і евакуюватися буде не потрібно. Ми по-другому не може бути. Ми ж то у себе вдома, а вони до нас прийшли, чужаки. Тому тільки наші хлопці це все зроблять і буде все хорошо. Донеччина вона ще й така. А ще військова адміністрація допомагає місцевим храмам. Вони під час війни стали і прихистком, і центрами допомоги біженцям. Роздаємо гуманітарну допомогу, от, і продукти харчування, і гігієну. Ну, допомагаємо. Ми молимося за наших військових, за наших бійців. Частина наших бійців приходить на службу і нам допомагають наші бійці, кстати. Тож воєнні приходили і продукти харчування нам допомагають, так що і хліб, і воду, так що дай Бог їм здоров'я, ми за них молимось. Да. Півроку тому в цій громаді проживали більше 9 тисяч людей, зараз трохи більше тисячі. Колись одна із найбільш заселених областей України стрімко знелюднюється. До 24 лютого на Донеччині проживало понад 1 600 000 людей, зараз менше 400 тисяч. Зі Східного фронту Руслан Сміщук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.